На мітинг до Запоріжжя приїхало близько двох десятків учасників бойових дій. Кажуть, готові домагатися передання землі у власне користування через суд. Подав сюди заяву на 2 гектари для ведення подсобного господарства. Ну, як положено. Пожалуйста, видайте. Ну, нам ми документи подали. Це як положено. Ну, нас водять, розумієте, за нас. Будемо відстоювати свої права, як кажуть. Ну, хочемо добитися якоїсь правди. За 6 років не дати 2 гектари землі кожному учаснику бойових дій. Я не знаю, такого не можна. Я думаю, Україна у нас одна єдина, і є в нас якісь права, щоб який-то клаптик землі, якби дай би, кожному учаснику. Відповідно до статті 12 пункт 14 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам бойових дій повинні надавати право на першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і ігородництва. Про це знає голова Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади Олександр Корнієнко, який разом із атовцями взяв участь у мітингу біля Держгеокадастру. Вийшла постанова Кабінету міністрів щодо 15 грудня. Геокадастр, головне управління геокадастру повинні передати землі в громади. Тобто інформацію вчора ми отримали, які землі вони нам хочуть передати. Вони хочуть нам передати 3 земельних масиви, на які один із них є акт постійного користування, що не дасть нам можливості розпоряджатися для наших учасників бойових дій АТО землями, і 2 ділянки під орендою. Олександр Корнієнко каже, не передали ще 2 ділянки, котрі мала отримати Новоолександрівська громада у комунальну власність із подальшим розподілом для учасників бойових дій. Ці 2 масиви площею у 70 та 20 гектарів у приватній власності, без погодження із сільською радою, каже Корнієнко. Представників ініціативної групи мітингувальників після годинного очікування на вулиці запросили до будівлі обласного Держгеокадастру. Ще за годину голова Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади розповів про результати зустрічі з першою заступницею начальника головного управління Запорізького обласного Держгеокадастру Яною Дикобаєвою. Ми не можемо передати, тому що вона вже приватна власність. Так нам пояснив. Їм вже передали ці землі другим користувачам в оренду. Не в оренду, власність. Власність. На якій підставі? На підставі наказу про затвердження. Без погодження, без повідомлення, без інформування громади. А наші хлопці, теж, які стоять на вулиці, розумієте, і опять як у розбитого корита. За словами Олександра Корнієнка, Новоолександрівська сільська рада планує звертатись із позовною заявою до адміністративного суду, аби оскаржити, на їхню думку, неправомірні дії з боку працівників обласного Держгеокадастру. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.